Це Микола. В його сім'ї скоро буде поповнення. Треба підготувати квартиру до появи нового маленького мешканця. Микола взявся зробити все сам, але це перетворилося у реальний жах. Та й часу забирає досить багато. Вирішив наймати підрядників, але їх так багато. Вони такі повільні, в них так багато умов. І бюджет щоразу збільшується. Досить! Час звернутися до професіоналів. Ми допоможемо спроектувати ваш інтер'єр, зробимо якісний ремонт та умеблювання вашого помешкання, а також забезпечимо чистоту після завершення наших робіт. Микола з дружиною щасливі, без зайвих клопотів закінчили ремонт, швидко перебралися в оновлене житло та ще й зекономили не тільки час та гроші, але й нерви. Компанія «Ренова». Запишись на безкоштовну консультацію у Києві та області. Деталі на сайті renova.kyiv.ua.